Літо – найкращий час для оголення емоцій і активного відпочинку. І те, і інше найкраще робити під музику і, звичайно ж, у колі красивих і позитивних людей. Клубно-телевізійний проект UK Top Dance цього разу зібрав друзів із затятих клаберів у одному із найкращих нічних закладів Євпаторії – клубі «Амстердам». Звісно, М1 не міг не поцікавитися, під яку музику найкраще відпочивається на морі. Яка самая любимая музика ваша на морі? Deep House. У морі танцюють локтями. Дабстеп. Дабстеп. Вот так вот. В атмосфері літнього опенейру, який зібрав майже 700 відвідувачів, кожен мав свій погляд на формулу гарного настрою. Проте основні інгредієнти залишалися незмінними. Супер Амстердам, я обожаю. Это мой любимый клуб. Максимально розігрівши міжнародну публіку та ставши значно ближче одне до одного, мені важко було втриматися від відвертих запитань до прекрасної половини людства. Як насчет загара топлес? Ви за или против? За. Я против. А я за. А я против. А я за. Тож із купальником чи без, це питання наразі залишається відкритим. Але те, що після такого теплого прийому у Євпаторії UK Top Dance знову зустрінеться із своєю шаленою публікою, можемо констатувати однозначно.